З-під обстрілів у тихі Суми. З Авдіївки до нашого міста перебралися одразу кілька поколінь родини Дубкових. Розповідають, збиралися на швидкоруч, у чому були, втікали від танків і куль. Тепер облаштовують родинне гніздо у Сумах. До того ж, днями сім'я поповнилася. Побувала у гостях у сумських переселенців Ніна Коломієць. Здравствуйте. Проходите. Родина Дубкових обживається в Сумах уже 2 місяці. Переїхали гуртом із Донецької області, коли жити там стало нестерпно. Тепер хазяйнують в орендованій хаті. Це ми вже покупаємо. І от сьогодні мені цієї кастрюлі, звісно, недостатньо. Тут от і була от одну кастрюльку дали. Там дали родственники кастрюльку. А так, в основному, от ці от баночки, і дуже удобно. От ці ж судочки недорого стоять, щоб відвезти. Нічого немає, щоб відвезти. От мені потрібно гарячий, допустим, термос. Термос дуже дорого стоїть. Він ж у мене вдома є, а тут у мене немає фінансової можливості. Готує гаряче пані Тетяна для доньки. Вона днями народила, вже в Сумах. Тож тепер родина в очікуванні приємних клопотів. Готується зустрічати поповнення і бабуся. Розпускає старі светри і майструє шкарпетки і шапки для всієї рідні. Зараз внучка вийде, зараз брошу носок в'язати, тапочки їй зв'яжу, щоб ходити, було їй тепло ножкам. От. А там второї внучки треба. А там ще у мене двоє внуків. Маленький, хоч одному 5-6 років, а другий 1,5-2 роки, теж він скитається, не знає. Зараз приїдуть от сюди всі. І як живемо, як циганський табор. У будинку родичі живуть гуртом, кількома родинами, то й потреб із головою. Благо, кажуть, допомагають волонтери та працівники соцзахисту. Нещодавно отримали допомогу від ООН – рушники, ковдри, теплу куртку. Просто вже застелили. Да. А вон просто не є. Да, з Красного Креста. Звісно, хорошо, коли дають таку допомогу. Це дуже людям потрібно, звісно, таке давати, тому що без цього складно. От приїхали, розумієте, як ну, будь-який чоловік, який попав не домой, приїхати і лише спати тяжело. Вантаж допомоги від управління Верховного комісара ООН у справах біженців привезли на Сумщину кілька тижнів тому. Розподіляла добро спеціальна комісія, визначали, кому найпотрібніше. Мы сделали запрос по районам, социальный защит предложил вариант распределения этой помощи. По какому принципу они? Принцип один был. В первую очередь это многодетные, в первую очередь это инвалиды, в первую очередь это люди одинокие пожилого возраста. Те, которые по своей сути должны испытывать какие-то, в первую очередь, финансовые трудности для приобретения такого рода товара. У Червоному Хресті говорять, в ООН обіцяли і надалі допомагати переселенцям, але й контролюватимуть, чи справедливо все розподілили. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко, Андрій Геращенко. На часі новини.